Ми продовжуємо робочий день в українському кризовому медіа-центрі. Тема наступної прес-конференції – IGAP Challenge. Громадські організації, влада та IT-бізнес об'єднують зусилля, щоб підтримати створення інструментів взаємодії громадян та влади. Нашими гостями сьогодні є Олександр Риженко, голова Державного агентства з питань електронного урядування, Віктор Лях, президент фонду «Східна Європа», Пенко Дінов, директор IBM Україна, Олег Боднар, директор представництва Cisco в Україні, Валерій Макаренко, директор з проектного виробництва Denovo, а також Олена Корнієнко, директор з розвитку бізнесу Intel Україна, Білорусь, Молдова. Доброго дня, шановні гості. Прохання до кожного з вас говорити не швидко, оскільки в нас буде синхронний переклад. В нас близько 30-35 хвилин на цю подію, і першого до слова я запрошую пана Олександра Риженко. Прошу. Мікрофончик є на столі, він уже включений. Доброго дня, шановні колеги. Я радий вітати вас на сьогоднішній події. Сьогодні у нас чудова подія, і ми оголошуємо про старт національного конкурсу проєктів в сфері електронної демократії. Це перший такий національний конкурс, який стосується саме сфери електронної демократії. Метою конкурсу є сприяння та розвиток проєктів в сфері електронної демократії, їх інкубація, розвиток та виведення до конкретних результатів. Як ви знаєте, під час Революції Гідності в Україні сформувався певний запит громадян на інструменти електронної демократії, з допомогою яких вони могли б впливати та контролювати владу. І на протязі 2014-2015 року відбулося багато законодавчих змін в цій сфері, відбулося досить багато громадських проєктів, які були досить ефективними. Потрібно відзначити, що на сьогоднішній день і на національному рівні, і на місцевому рівні з'явилися багато проєктів в сфері електронних петицій, в сфері обговорення законопроєктів, в сфері звернень громадян, в сфері дослідження, як працюють органи влади. На сьогоднішній день є досить багато проєктів, які пов'язані з відкриття бюджетів, як місцевого, так і національного рівня, відкриття даних в формі відкритих даних. І ми розуміємо, що це досить популярна тема, її треба ефективно підтримувати. Як ми знаємо, на сьогоднішній день в Україні інтернет-проникнення складає більше 60%. Тобто більше 60% громадян на сьогоднішній день користуються інтернетом і являються його постійними користувачами. І відповідно до інших досліджень, 25%, більше 25% громадян з цих, що користуються інтернетом, готові до використання інструментів електронної демократії, знову ж таки, для впливу і контролю органів влади. Сьогоднішній IGAP Challenge є спільною ініціативою Державного агентства з питань електронного врядування, фонду «Східна Європа» за підтримки в рамках проєкту IGAP, який також розпочався, почав свій ефективний старт в 2015 році та фінансується Швейцарською конфедерацією. Я також дуже радий, що конкурс з самого початку має досить потужних партнерів, які зможуть забезпечити якісну підтримку всіх заходів конкурсу, надати ефективну методичну підтримку та технічну підтримку проєктам, які будуть приймати участь в конкурсі. Я думаю, що сьогодні на сьогоднішньому брифінгу про це буде сказано додатково. І сьогодні можна впевнено сказати, що влада, бізнес, міжнародні організації об'єднались заради того, щоб розвивати проекти в сфері електронної демократії в Україні. І я маю надію, що це буде ефективно та якісно. Ми досить довго і ретельно готували даний конкурс. Можу сказати, що ми взяли за основу одну з кращих світових практик, яка була розроблена Open Data Institute. І ці практики були саме направлені для розробки і підтримки таких челенджів. І Open Data Institute також консультував нас при розробці даного проєкту. І я думаю, що це також буде досить непоганою запорукою ефективності і якості проєкту. Я впевнений, що даний челендж буде проведений за вищими світовими стандартами, а також
в нього будуть отримані досить якісні і ефективні результати. А зараз я передаю слово Віктору Ляху, який детально розкаже про проєкт, про етапи проєкту, про те, на що він направлений, які чим буде проходити. Будь ласка. Дуже дякую, Олександре. В мене невеличка презентація є. Буквально два слайди. Я всіх радий вітати на офіційному початку конкурсу, який називається E-Gap Challenge. Як сказав Олександр, ми хотіли представити через буквально 9 місяців ті проекти, ті переможців конкурсу, які зможуть довести, що електронна демократія в Україні працює, і що українці зможуть використовувати електронні нові технології електронної демократії для того, щоб, по-перше, відстоювати свої інтереси, по-друге, контролювати владу, забезпечити діалог з владою, впливати на процес прийняття рішень, а також зробити життя в громадах кращим, комфортнішим і розвивати свої громади. Електронна демократія – достатньо нове поняття в Україні, і цей феномен, який ми, так скажемо, взяли з країн достатньо розвинених, але ми, власне, маємо свою історію вже. Олександр вже казав, що інтернет-проникнення достатньо великий, маємо великий рівень, і маємо великий рівень електронної готовності, 67% проникнення інтернету, достатньо високий рівень загальної освіти населення, доступна інфраструктура – це все передумовини для того, щоб українці якомога більше використовували інструменти комунікації з владою. Ми всі, напевно, вже звикли користуватися своїм мобільним пристроєм для того, щоб контролювати, наприклад, витрати по своєму мобільному зв'язку або контролювати витрати на своєму банківському рахунку. Ми виходили з того, чому ж ми не можемо використовувати це для того, щоб так само комунікувати з владою, так само комунікувати між собою для захисту, наприклад, своїх інтересів. Отже, сьогодні хотів представити вам E-Gap Challenge, який проводиться в рамках проєкту E-Gap, який фінансується Швейцарською конфедерацією, Фонд Східна Європа з партнерами, є виконавцями цього компоненту проєкту. Проєкт багатоскладовий, має декілька великих складових. Одну – це електронна демократія, це електронні послуги, це навчання державних службовців і представників місцевих органів влади, а також представників громадянського суспільства, як використовувати новітні технології для того, щоб зробити свою роботу більш професійнішою і ефективнішою. Хотів також привітати наших учасників конкурсу в регіонах. У нас 4 майданчики в проєкті. Це Space Hub в Дніпропетровську. Вітаємо Дніпропетровськ. Це iHub в Вінниці, вітаємо Вінницю, Impact Hub в Одесі, вітаємо одеситів, і Фонд місцевого розвитку з Луцька, вітаємо волинян. Наші партнери з цих організацій зараз дивляться організувати такі ж самі прес-конференції в регіонах, і ми, бачите, використовуємо всі новітні технології комунікації. Всю інформацію про конкурс можна буде отримати на нашій сторінці в Фейсбуці, Facebook і E-Gap Ukraine. Так що дивіться, будь ласка. Отже, власне, про конкурс. Ми розбили, дуже умовно розбили весь конкурс на 5 етапів. Конкурс буде тривати приблизно 9 місяців, весь етап конкурсу. На сьогоднішній день конкурс є підтриманий декількома дуже потужними організаціями. Дуже дякуємо таким компаніям, як IBM, Cisco, Denova, Intel за підтримку цього конкурсу. Хотів сказати, що загальний бюджет конкурсу складає 4,5 мільйони гривень. Це саме призова частина конкурсу, і, звичайно, ми будемо розширювати і залучати інших партнерів. Сподіваємося, що ми зможемо збільшити бюджет конкурсу. Отже, про що, власне, йдеться мова, і як буде побудовано вибір і, так скажемо, вибір пріоритетів і вибір самих партнерів для подальшої роботи. Перший етап, який ми анонсуємо саме сьогодні, це етап дослідження. Головне завдання цього етапу – проаналізувати всі суспільні потреби громадського сектору, державного сектору, сектору самоврядування, для того, щоб визначити пріоритети для конкурсу. Ми будемо оцінювати відкриті дані, ми будемо оцінювати потреби, саме зміст, і визначимо для пріоритети таких проєктів. По завершенню цього етапу ми визначимо чіткі пріоритети для того, щоб оголосити наступний етап, який почнеться через місяць в травні. І цей
етап ми умовно назвали стимулювання. На базі наших майданчиків в регіонах, 4 майданчики, ми хотіли провести дискусії вже, як то кажуть, офлайнові дискусії, тобто дискусії з людським спілкуванням про те, які саме пріоритети і як можна виділити основні ідеї в рамках цих пріоритетів, які ми обрали на попередньому етапі. Ми хотіли б залучити учасників проєкту, всіх учасників проєкту. Ми сподіваємося, десь 400 людей прийме участь в такому постійному обговоренні пріоритетів. І етап, який буде тривати приблизно місяць, має завершитися тим, що наші учасники визначать ідеї для подальшого розвитку. Далі почнеться, напевно, саме така креативна частина нашого WeGap Challenge. Це креативні вікенди, ми так назвали, це неформальне спілкування, яке буде використовувати максимально інтерактивні форми роботи з учасниками нашої програми, для того, щоб далі розробити ідеї, подумати над тим, як це забезпечити те, щоб ідеї стали сталими, як вони залучали максимальну кількість громадян до процесу взаємодії. Як проробити роботу з безпосередніми користувачами, як залучати користувачів, як прорахувати довгострокову модель таких рішень на майбутнє. Ну і, звичайно, за допомогою незалежного і дуже професійного журі ми відберемо фіналістів. Отже, для фіналістів ми спеціально підготували дуже таку інтенсивну програму, яку ми назвали, умовно кажучи, інкубація. Програма інкубації – це програма дуже інтенсивного тренінгу, менторингу, де ми зберемо наших фіналістів на дуже інтенсивний триденний тренінг, де вони будуть працювати буквально по 12-15 годин на день, знаходячись в постійній комунікації один з одним. Ці команди, які ми сподіваємося, будуть складатися з IT-активістів, а також з представників громадських організацій, будуть активно виробляти кожної деталі свого проєкту, свого рішення, яке вони пропонують. Ми, звичайно, забезпечуємо тренінги, підтримку, навчання, консультування. І на завершення інкубаційного проєкту ми будемо мати план проєкту, який на фінальній презентації наші фіналісти представлять вже журі. І саме, напевно, цікаве – журі і фінансування проєктів. В цій фазі ми маємо визначити переможців. Призовий фонд на 4,5 мільйони гривень. Це, в принципі, достатньо для того, щоб профінансувати розробку програмних ідей та продуктів для 15 або 20 ідей або інструментів з електронної демократії. Ми також сподіваємося, що із залученням інших партнерів, інших донорів, інших організацій, яким цікава тема електронної демократії, ми зможемо збільшити цей фонд і залучити більше, так скажемо, більше громадських організацій для того, щоб вони максимально використовували інструменти електронної демократії. Весь цей цикл буде тривати приблизно 9 місяців. Знаєте, так. Тобто ми сьогодні є свідками народження певного продукту. Ми сподіваємося, що на цьому етапі через 6 місяців ми запропонуємо вже фіналістів, яких підтримуємо, і за 2-2,5 місяці наші фіналісти зможуть розробити і втілити свої програмні рішення. Отже, отакий конкурс. Нагадаю ще раз, що у нас є 4 майданчики, які є нашими такими центрами. Звичайно, ми розширюємо, ми не обмежуємося територією лише 4 областей. Звичайно, ми запрошуємо до участі всіх представників і громадських організацій, IT-спеціалістів, тих IT-активістів, тих людей, які б не байдуже ця тема, які б хотіли впровадити нові ідеї в сферу місцевого самоврядування, в сферу соціальних комунікацій, суспільних відносин, громадської організації, громадської активності, мобілізації громад. Будь ласка, приєднуйтесь. Дякую дуже. І я тоді передаю слово директору компанії IBM в Україні пану Пінку. Будь ласка. Дякую. Якщо можна, я з міста буду. Во-первых, хотів би поблагодарити організаторам проєкту Фонду Восточної Європи і Государственного агентства по вопросам электронного правительства за приглашение стать участником и поддержать партнером конкурса
IT-проектов EGAP Challenge. На самом деле мы тоже занимаемся в нашей компании вот поддержкой вот таких мероприятий, как стартапов, и, потому что известно, что по мнению всех венчурных капиталистов, так называемых бизнес-ангелов, большинство инноваций в последние годы в области технологических компаний были вложены в технологических компаний. Особенно те, которые занимаются современными направлениями в облачных, мобильных технологиях. И поэтому это исключительно важно. Вот в этом смысле наша компания тоже вносит существенный вклад в развитие этой отрасли. EGAP Challenge – это действительно прекрасная возможность для молодых ребят, для только начинающих в бизнесе сделать свои первые шаги, сделать свой проект в области электронной демократии и получить советы коучинга, наставления по дальнейшему развитию. Как я сказал, вот у нас есть в нашей компании тоже такие программы, и на самом деле мы очень заинтересованы, если действительно выйдут очень хорошие проекты из кандидатов, тоже можем поддержать их дальнейшее развитие путем менторства. Также есть и тоже отдельная вот у нас такая называемая программа Global Entrepreneur Program, в котором лучшие проекты могут быть отобраны, дальше пойти на дальнейшее развитие. То есть можно уже и коммерциализировать такие проекты. Еще раз, мне кажется, что это исключительно важно для того, чтобы включить все общество молодых специалистов, и не только IT-специалистов, вообще представителей гражданского общества для развития этих развитие модерных форм электронной демократии, потому что исключительно важно. Все мы видим все, что делается во всем мире, практически все перемены, новые социальные движения, они прошли как раз с участием молодежи, причем использование очень много современных, как и социальных сетей, так и всех и других мобильных технологий для перемен общества. Это исключительно важно. Еще раз хочу поблагодарить, на самом деле, для того, что мы приняли нас как участники, партнеры конкурса, и будем поддерживать как можно больше. Я могу. Можете еще раз спробовать? Має працювати. Пенко, дуже дякуємо вам за вашу підтримку і сподіваємося на подальшу плідну співпрацю. А зараз я хотів би запросити до слова пана Валерія Фіщука, регіонального менеджера з розвитку бізнесу та взаємодії з державним сектором, представництва ЦІСКО в Україні. Будь ласка. Дуже дякую. Шановна громада, я хочу насамперед пояснити, що відбувається і для чого це все. Справа в тому, що зараз в Україні надзвичайно величезний потяг молоді до креативу. Ми спостерігаємо в містах, в селищах молодь, яка хоче власними руками творити зміни. Зміни в Україні, зміни навколо себе. А давайте говорити відверто. В даний час лише технології, інформаційні технології, цифрові технології насамперед, це ті речі, які дозволять стати платформою цих змін. І саме тому ми зараз бачимо такий всплеск інтересу, да, до цифрових технологій, до електронного самоврядування, електронного врядування і так далі. Чому це важливо нам, як компанії ЦИСКО? Справа в тому, що ми в далекому 1984 році, наші засновники компанії, вже були дуже в аналогічній ситуації. Це коротка історія, я вам її розповім. Лео і Сандра, молода пара, які працювали в Стенфордському університеті, також брали участь в різних схожих проєктах, фондах і так далі, і так далі. І одного разу вони для спілкування один з одним, оскільки знаходилися в різних будівлях Стенфорду, винайшли таку штуку, яку назвали маршрутизатор.
Для чого? Для того, щоб Лео зі свого комп'ютеру міг спокійно відправляти електронні листи до Сандри, а Сандра йому відповідати. І це відбувалося в будівлях, де працювали різні телекомунікаційні мережі. І саме тоді, в цьому 1984 році, цей продукт, який вже тоді був названий маршрутизатор, почав розвиватися, мережі будівель почали об'єднуватися і так далі, і так далі. І ми отримали інтернет, який ми знаємо сьогодні. Чому я про це говорю? Вони також на ринку ще в ті часи співпрацювали з різними фондами, щоб отримати свої перші 100 тисяч доларів інвестицій для компанії, яка з часом сьогодні стала майже 200-мільярдною компанією. І вже тоді, працюючи в Стенфорді, коли думали над тим, як назвати компанію, назвали її Cisco, тому що події відбувались де? В Сан-Франциско. Так, а логотипом став так званий логотипом компанії став так званий Golden Gate. Це цей міст, який об'єднує острови, да, як символ комунікації людей. Ми були в цій ситуації, тому для нас подібні проекти це дуже чуттєві речі. Нам хотілося підтримувати такі проекти, і ми, як компанія в світі, є символом інновацій, є синонімом трансформації. А в Україні надзвичайно величезний людський потенціал. Навіть якщо взяти звичайну статистику, ну, наприклад, так званий Global Innovation Index, Україна ну, майже в першій півсотні. Це дуже добре, якщо взяти реальне життя, ми це зможемо спостерігати. Креативність, інноваційність українців ми спостерігаємо кожен день. Ми вдячні і фонду, і безпосередньо Державному агентству з електронного урядування за те, що вони запросили нас до цього конкурсу. Хотів би закінчити чим? Дві відомі фрази, які, ну, так от, скажімо так, позиціонують технології в сучасному світі від двох відомих людей. Одна з цих людей – це прем'єр-міністр Індії Моді, зараз він є чинним прем'єр-міністром Індії, який сказав таку річ. Зміни можуть бути лише цифровими, що означає, що змінюватись країни сьогодні швидко, якісно, дешево можуть лише використовуючи інформаційні технології. І іншу фразу, яку сказав колись ще в 90-х роках бувший канцлер Германії Герхард Шредер, сказав визначально монументальну річ щодо електронного врядування, яку просто золотими літерами потрібно прописувати в будь-яких концепціях, проєктах на цю тему. Це звучало так. Бігати повинні дані, а не громадяни. Дякую. Дуже дякуємо, Валерія, за ваш такий надихаючий виступ. А дійсно, дуже погоджуюся з тезою, що креативність та технологічність, інноваційність можуть стати запорукою стрімкого розвитку України і в економічному, і в соціальному розвитку, і, звичайно, в суспільному. Дуже дякуємо ще раз за підтримку нашої ідеї. І хотів запросити до слова пана Валерія Макаренко, директора з проєктного виробництва компанії Denovo. Будь ласка, Валерій. Дуже дякую. Буду краткий. На протязі останніх двох років компанія Denovo як національний оператор хмарних сервісів намагається підтримувати майже усі проєкти, пов'язані з розвитком сервісів електронного урядування та електронного суспільства. Тому я дуже радий долучитися до цього челенджу та сказати о тому, що усім учасникам цього челенджу компанія Denovo надасть необхідний хмарний ресурс для того, щоб вони могли розробляти і впроваджувати електронні сервіси на базі відкритих даних. Це дуже важливо для нас і для суспільства. Тому я хочу привітати усіх учасників цієї програми та сподіваюся, що ми в результаті отримаємо цілу низку проєктів, сервісів, які зроблять нашу Україну більш сучаснішою, технологічнішою, відкритішою, ну, може, трошки хмарнішою у
доброму сенсі цього слова. Дякую. Дякую, дуже дякую. І хотів би запросити до слова пані Олену Корнієнко, директору з розвитку компанії Intel в Україні, Білорусі та Молдові. Будь ласка. Доброго дня. Компанія Intel є одним з визнаних світових лідерів галузі IT і має великий досвід впровадження аналогічних проєктів і в сфері електронного урядування, і в сфері електронної демократії в різних країнах світу. Ми є інноваційною компанією і маємо необхідну експертизу для того, щоб технологічна основа, на якій будуються такі проєкти, була надсучасною, інноваційною і такою, що може забезпечити їх ефективність. Ми раді вітати організаторів та учасників проєкту eGAP Challenge в Україні. І в подальшому будемо раді надати всю нашу експертизу для реалізації проєкту, який переможе. Пані Олено, дуже дякую. Шановні учасники, дуже дякую вам, кожній вашій компанії, за внесок. Дуже дякую Національному агентству за методологічну підтримку і підтримку партнерську і партнерство в організації цього конкурсу. Ще раз хотів би нагадати, що на сьогоднішній день ми розпочинаємо перший етап, який називається дослідження. Тому якщо закликаю громадських діячів, представників IT-спільнот, якщо у вас є ідеї, будь ласка, долучайтеся до визначення пріоритетів через 4 наші майданчики в регіонах – Space Hub, iHub, Impact Hub та Фонд місцевого розвитку Луцьк, Дніпропетровськ, Одеса та Вінниця, наша сторінка в Фейсбуці. Будь ласка, долучайтеся. На першому етапі ми зберемо ідеї, визначимо пріоритети. Далі будемо залучати вас вже до вироблення ваших ідей. Тому якщо вам цікаво, якщо у вас є ідеї, будь ласка, долучайтеся до обговорення. Ну і сподіваюся, що за 9 місяців ми вже будемо демонструвати вам результати такого конкурсу, ті проекти, які вже на сьогоднішній день будуть працювати в Україні. Дуже дякую. На цьому наша офіційна частина закінчена. Можливо, запитання. Колеги, є запитання? Якщо запитань немає, то я запрошую вас вже до неформальної частини. У вас буде можливість поспілкуватися із нашими учасниками вже off records. Дякую ще раз, до зустрічі. Дякуємо дуже.